Росія, яка окупувала Крим, вона зараз здійснює військовий злочин. І один із таких військових злочинів – це штучна заміна етнічного і кількісного складу населення Криму. Вже 500 тисяч своїх громадян Росія поселила в Криму. І для такої кількості людей зрозуміло, що не вистачає природних ресурсів і, в першу чергу, питної води. Отже, відсутність забезпечення водою через північно-дніпровський Кримський канал – це є наша відсіч спробам Росії заселити Крим своїми людьми і звідси витіснити корінний кримсько-татарський народ і етнічних українців.